В минулому відео, порівнявши Ryzen 5 8500G з представниками 8000-ї лінійки APU і конкурентами, ми лишилися із суперечливими враженнями щодо цієї новинки. Та все одно трохи детальніше зупинимося на її вбудованій графіці Radeon 740M і подивимося, як цей тандем покаже себе в ігроладі. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Підписуйтеся на GSET.com, щоб не пропускати нові відео. Пригадаємо загальні деталі, щоб сформувати картину. AMD Ryzen 5 8500G – це шестиядерний 12-поточний чип, у якого обсяги кешу L2 та L3 налічують сумарні 6 та 16 МБ відповідно. Власне, за цими показниками він не відстає від свого старшого та дорожчого колеги – Ryzen 5 8600G, який ми також вже тестували. Однак самі ядра тут не всі однакові. 4 з 6 повільніші. Та й у повноцінних відмінності виникають при врахуванні частот. Загалом у 8500G вони лежать в діапазоні від 3.2 до 3.7 ГГц для повільних ядер і від 4.1 до 5 для швидких. Цей APU підтримує оперативну пам'ять стандарту DDR5 з рекомендованою ефективною частотою 5200 МГц, яку графічне ядро Radeon 740M буде використовувати для розміщення даних. Базується останнє на архітектурі Phoenix 2, підтримує DirectX 12 Ultimate і Vulkan 1.3 та працює на доволі високій частоті до 2,8 ГГц. Але не без але. Виконавчих блоків тут усього 4, на відміну від потужніших рішень. Наприклад, у раніше згаданому Ryzen 5 8600G їх аж вдвічі більше. Тож загалом отримуємо 256 шейдерних конвейерів, 16 блоків обробки текстур, 8 модулів растеризації та 4 ядра RT. Останнє, хіба що у фоторежимі, дозволить побачити красу ігрових світів. З іншого боку, таке графічне ядро сумісне з усіма актуальними технологіями, а це, погодьтеся, приємно. У порівнянні з тим же Radeon 760M продуктивність повинна зменшитися вдвічі, хоча багато залежатиме і від ОЗП. А як то на практиці, скоро дізнаємося. Що ж до вартості, то Ryzen 5 8500G зараз можна знайти від 7,5 тисяч гривень, що усього на 1000 менше за ціну старшого 8600G. Більше моделей процесорів AMD PidSocket M5 ви можете знайти на E-каталог. Зручний пошук дає змогу налаштувати бажані параметри від серії до комплектації і року випуску. З ним же можна знайти подібну модель за вигідною ціною і прослідкувати її динаміку. Сервіс допомагає зекономити, збираючи пропозиції від різних магазинів, що рятує від витрачання зайвої копійки. Більше інформації можна знайти за посиланнями, які ми турботливо лишили в описі відео. Усі випробування процесор буде проходити на материнській платі Asus ROG Strix X670EF Gaming Wi-Fi, яку ви зараз бачите на екрані. За трошки нижчу загальну температуру відповідатиме система водяного охолодження Deepcool LS720. До стенду ми також підібрали пам'ять Kingston Fury Renegade DDR5 RGB 6400 загальною ємністю 32 ГБ. Вважаємо таке рішення оптимальним, адже враховуючи позиціонування APU, мало ймовірно, що хтось буде ставити значно швидшу. З іншого боку, звертаємо увагу на яскравий дизайн. 12 світлодіодів та технологія Infrared Sync, що синхронізує ефекти RGB підсвітки між модулями, стане окрасою вашого ПК. Операційну систему і допоміжний софт ми зберігали на оптимальному за співвідношенням ціна-якість M2 PCIe 4.0X4 накопичувачі Kingston KC3000 обсягом 1 ТБ. Цей диск забезпечує швидкість запису до 6000 МБ на секунду та зчитування до 7000. Щодо довільних 4К блоків, він здатний обробляти до 1 мільйона IOPS. Підібрати оперативну пам'ять або SSD накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Живитиме систему Seasonic Vertex GX1000 з гібридним режимом охолодження та високим KKD з відповідністю сертифікату 80+ Gold. Все триматиме вкупі корпус Deepcool CH510 Mesh Digital, додатково оснащений 3 120-мм вентиляторами. Про загальну продуктивність у порівнянні з іншими процесорами ми розповідали у минулому відео. Але нагадаємо про деякі її аспекти суто для того, щоб освіжити пам'ять і для зручності зіставлення ваших систем з піддослідною. Цього ж разу основне – подивитися, чи витягне вбудована Radeon 740M сучасні ігри.
Для останніх ми спробували підібрати такі налаштування, котрі б дозволили отримати достатню продуктивність. В ідеалі хоча б середні 60 FPS. Почнемо ігровий тест з Apex Legends, що за низької графіки і у 1080p змогла видати комфортний геймплей, хоч і з деяким просіданням нижче 60 FPS. За бажанням можна задіяти режим динамічної роздільної здатності, що покращить загальне враження ціною чіткості зображення. Нагадаємо, що потужніша Radeon 760M у складі Ryzen 5 8600G забезпечувала навіть по дуже рідкісним подіям приблизно таку ж продуктивність. А з середньою частотою кадрів була попереду при умовно середніх налаштуваннях графіки. У Avatar Frontiers of Pandora все ще менш радісно. Спробувати пограти, звісно, на мінімалках та з поміччю ультрапродуктивного FSR-3 і генератора кадрів можна. Але у відкритому світі просадки будуть зовсім критичні. Майже з такими ж налаштуваннями, хіба що апскейлером на крок вищим, Radeon 760M забезпечував у півтора рази кращий ігровий досвід. Baldur's Gate 3 йде прямо зі скрипом на низькій графіці. Через використання максимально продуктивного FSR-2 динамічні об'єкти помітно розсипаються на пікселі, хоча в цілому це не дуже критично, та ігровому процесу не заважає. Можна обрати продуктивний режим апскейлера, але це з'їсть біля 10 FPS. Саме з таким підходом потужніший чип забезпечував на 5-8 кадрів на секунду кращі показники. З Call of Duty Warzone все доволі непогано, якщо ігнорувати часті посмикування та здебільшого меншу за 60 FPS частоту кадрів. Тішить, що FSR-3 має гарні алгоритми, навіть при ультрапродуктивному режимі зображення має достатню чіткість. В грі присутня підтримка генератора кадрів, але його не можна активувати разом з цим налаштуванням графіки. Доступною опція стає з просто продуктивним апскейлером і дозволяє отримати в середньому 80 FPS по моніторингу. Але оскільки базова частота менша, то грати не так зручно. З продуктивнішим прискорювачем і графіка була кращою, і частота кадрів вищою. Counter-Strike 2 на середніх налаштуваннях графіки та з вимкненим FSR відчувається доволі приємно. Так, періодично прослідковується просідання нижче 60 FPS, тому чутливі кіберспортсмени можуть збавити якість графіки, щоб підняти частоту кадрів. На Radeon 760M з тими ж опціями середня частота кадрів спостерігалася на 25% більша. Рідкісні події – на 20% краще. А от дуже рідкісні були такі самісінькі. Можна спробувати пограти на Radeon 740M і у Cyberpunk 2077. Звісно, на мінімальних налаштуваннях графіки з продуктивним режимом роботи FSR-2. Ігровий процес у цьому важкому тайтлі неочікувано прийнятний, хоча маємо FPS біля 50. До речі, якщо обрати максимально продуктивний режим апскейлінгу, то можна підняти якість графіки до низької. В статиці чи при повільному переміщенні візуально стане навіть краще, але в динаміці зображення значно втрачає чіткість. А от потужніший Radeon 760M з таким пресетом вже було достатньо продуктивного FSR-2 для забезпечення майже 60 кадрів на секунду. В Diablo 4 з низькою графікою та продуктивним апскейлером частота кадрів залежить від локації та подій на екрані. Місцями зустрічаються просідання до 50 FPS, однак грати все ще комфортно. Хоча для кращого вигляду можна спробувати підняти якість текстур на рівень чи два. Приблизно таку ж якість ігроладу Ryzen 5 8600G забезпечував середнім пресетом графіки плюс збалансованим режимом FSR, що візуально, зрозуміло, було помітно приємніше. Дуже порадувала Dota 2, яка із Radeon 740M чудово працює на дуже високій графіці. Однак під час катки, коли на екрані велика кількість різних ефектів, частота кадрів може суттєво просідати. Значніше, ніж це спостерігалося на 760M. Тому тут краще для надійності грати з трошки нижчими налаштуваннями графіки. У Fallout 76 можна пограти хіба що з роздільною здатністю 720p. Тоді з низьким пресетом будуть стабільні 60 FPS, хоч і без необхідної плавності.
А от у Full HD ігролад стає зовсім неприємним, та ще й повороти камери дуже різкими. Цікаво, що з Radeon 760M враження у нас були не набагато кращими, незважаючи на додаткові 10 FPS середньої частоти кадрів. Бо по 1 та 0,1% лоу показники не дуже відрізнялися. Навіть з низькими налаштуваннями і продуктивним апскейлером у The Finals також не завжди вдасться грати з бажаною частотою кадрів. Проте сам геймплей буде в міру плавним та з чутливим керуванням. На Ryzen 5 8600G не менш комфортно бігали з тим же пресетом, але вже якісним FSR. Звичні посмикування можна зустріти і у Fortnite, але на середніх налаштуваннях з якісним режимом масштабування грати доволі приємно. І хоча середня частота кадрів по моніторингу під 70 FPS, у важкі моменти у насичених об'єктами місцях зустрічалися періодичні просідання нижче 60. Майже такі самі враження були і на Radeon 760M з тим же пресетом графіки, але 100% рендером. У Forza Horizon 5 на низьких налаштуваннях графіки можна поганяти без жодних турбот, якщо додати до формули FSR2 у якісному режимі. Так, маємо ще й прийнятне зображення і частоту оновлення понад 60 кадрів на секунду без помітних просідань. Ryzen 5 8600G забезпечував таку саму швидкість, але з високою графікою. Порадувало, що Ghost of Tsushima на дуже низьких загалом видає приємний геймплей, та й якість зображення залишається досить гарною. Але такий результат досягається завдяки збалансованому режиму FSR3 у купі з генератором кадрів, тому куди ж без візуальних артефактів. То частина текстур починає блимати синім кольором, то біля ореоли замість ефектів і таке інше. Крім того, час від часу, особливо на початку або в кінці кат-сцен, гра вилітає з помилкою. Можливо, це виправлять з найсвіжішими оновленнями гри чи драйверів. Зануритися у пекло Helldivers 2 можна з частотою кадрів близькою до 60 за секунду. Звісно, якщо на мінімальній графіці та ще й з продуктивним масштабуванням. При цьому, завдяки гарній загальній плавності, ігровий процес доволі комфортний, хоча зображення має помітний брак чіткості. Трішки кращу продуктивність і якість картинки забезпечувала Radeon 760M завдяки не такому агресивному масштабуванню у якісному режимі. Перша частина The Last of Us на низькій графіці з продуктивним масштабуванням і увімкненою генерацією кадрів в основному має нормальну частоту FPS та зберігає прийнятну якість картинки. Тож можна спробувати пройти цей шедевр. Знову ж, трішки плавніше і з не такою втратою деталей, бо масштабування було у якісному положенні, ми запускали цю гру на 8600G. Якщо залишити налаштування на мінімалках, то PUBG теж в цілому грати непогано. Можна навіть покращити якість текстур без помітної втрати частоти кадрів. Але місцями трапляються значні просідання, часом до 40 FPS. Наприклад, на мапі Міромар, коли у кадр потрапляють поля з густою рослинністю. На Radeon 760M грати було значно приємніше. У першу чергу завдяки не таким помітним просіданням частоти оновлення. І це на середніх налаштуваннях. Навіть у дуже важку Senua Saga Hellblade 2 на Radeon 740M можна спробувати пограти, тим більше, що і на Xbox вона працює з 30 FPS, котрі тут вдалося досягти лише при найнижчій графіці, та ще й з максимально продуктивним режимом FSR3, тож чіткості бракне страшенно. Плюс у грі немає підтримки генератора кадрів. Завдяки останньому, тобто генератору кадрів, у Starfield на мінімалках з FSR3 у положенні 50% вбудована графіка Ryzen 5 8500G видає хоч якусь плавність без високої частоти FPS. Тож можна спробувати пограти. Потужніше графічне ядро за таких же умов забезпечувало майже на третину кращу продуктивність.
У Warframe на середніх налаштуваннях графіки у купі зі збалансованим режимом масштабування можна розраховувати на приємний ігровий процес. Щоправда, у важких локаціях FPS таки просідає нижче 60. Продуктивніший прискорювач Radeon 760M з цим же пресетом, але без апскейлера, забезпечував на декілька кадрів вищу частоту оновлення екрана. У World of Tanks, щонайменше на Прохоровці, з високими параметрами графіки грати зручно, а на більш важких мапах, можливо, доведеться збавити якість картинки. Тоді як відео ядро Ryzen 5 8600G розганяло залізних монстрів до тих же приблизно 70 кадрів на секунду з максимальним пресетом. Тести довели, що на вбудованій графіці APU AMD Ryzen 5 8500G можна буде запустити будь-яку сучасну гру. Саме запустити. А от пограти комфортно не завжди вдасться. Деякі навіть на самих мінімальних налаштуваннях з додаванням усіх можливих бустерів, ми про масштабування і генератор кадрів, межують з поняттям прийнятності. З одного боку, від Radeon 740M ми й не очікували більшого. Навіть навпаки, місцями навіть були здивовані результатом. З іншого, якщо врахувати різницю у продуктивності з потужнішим відеоядром Radeon 760M у складі Ryzen 5 8600G на тлі їх ціни і характеристик, економія виходить занадто нераціональною. Дивіться самі, потужніший процесор коштує на приблизно 10% більше, але забезпечує щонайменше на чверть кращу продуктивність, що можна конвертувати або у кадри за секунду, або у кращу якість зображення. Тож наш висновок залишається незмінним. І сам процесор Ryzen 5 8500G і його вбудована графіка Radeon 740M були б значно актуальнішими при помітно меншій вартості. А чи змінилися ваші враження з минулого відео? У коментарях можете поділитися своїми думками, зауваженнями та відгуками. Обов'язково підписуйтеся на канал, поширюйте відео серед друзів та не забувайте – все буде Україна!